живемо буденним життям і бачимо Криворіг такий, як ми бачили його з дитинства. І особисто для мене цікавою і натхненною річчю була те, що я побачила своє рідне місто очима інших людей. Більше 20 картин та 3 фотополотна авторства 6 молодих митців із різних міст України. Це результат роботи першої арт-резиденції «Руда Project», у рамках якої минулого року досліджували техногенну естетику індустріальних локацій Кривого Рогу. Митці рефлексували та надихалися індустріальними пейзажами нашого міста, а всі емоції виплеснули у своїх роботах. Серед тих, хто уважно роздивляється кожного, і пані Галина. Жінка розповідає, завжди приємно знайомитися із новими митцями, а побачити Кривий Ріг їх очима і поготів. Ми знаємо і любимо наших художників криворожських, з великим уваженням відносимося до їх творчеству, але приходить час, коли хочеться чогось нового. І ми цього нового чекали, але не знали, звідки воно прийде. І от сьогодні на цій виставці, благодаря таким замечательним людям, ця виставка була організована, і ми побачили Кривий Ріг, наш город, зовсім другими глазами. Одна із учасниць виставки – Женя Лаптій. Вона представила 3 фотокартини. У рамках минулорічної програми арт-резиденції дівчина приїхала до Кривого Рогу з Харкова та відвідала «Червоні терикони». Після побаченого вирішила створити серію фоторобіт «Червоний дракон». І хоча мисткиня переважно створює світлини лише у стилі ню, але для робіт у рамках виставки навіть придумала особливу історію. І я створила легенду про те, що тут коли-то жив красний дракон. И вся эта земля – это как бы его тело. Вот. И когда-то он увидел пролетающую звезду, жену, облаченную в солнце, которая там изображена. Вот. Он в нее влюбился, но она его отвергла. И его разбитое сердце, ну, он как бы умер, его разбитое сердце питает эту землю. Собственно говоря, Кривий Ріг и был основан на его теле. А ось ці картини, створені у стилі абстракціонізм, мають особливу назву «12 годин зміна». Адже молоду художницю з Вишгороду вразила тривалість робочого дня довжиною 12 годин на металургійному гіганті. Мисткиня говорить, дивовижно усвідомлювати те, що люди віддають майже все своє життя улюбленій праці. Я відвідала завод «ArcelorMittal» минулого року і поспілкувалася з людьми, які там працюють, і зрозуміла, що є взагалі таке упереджене враження про криворіжан і про металургів, зокрема, що це такі сірі, індустріальні люди, у них однакові будні тощо. Але поспілкувавшись з цими людьми на заводі, я зрозуміла, що вони насправді яскраві і веселі, і вони справді живуть тим, чим вони займаються, їм це цікаво, і вони в цьому дуже добре тямлять. Інші картини – роботи молодих українських художників Ореста Гірного, Олександри Вороніної та тандему Соше, Артура та Ігоря Спаських. Усі вони у рамках першої арт-резиденції ще півроку тому приїхали на дослідження Криворіжжя. Митцям вдалося створити більше 30 арт-об'єктів, частина яких була розпродана. Об'єднала усіх митців з різних місць однією ідеєю – ось ця дівчина. Мене завжди цікавило мистецтво, особливо сучасне мистецтво. І ось я народилась та виросла в Кривому Розі, а потім поїхала навчатися до Києва. І після того, як я здобула мистецтвознавчу освіту, виявилось таке бажання та натхнення займатися сучасним мистецтвом, особливо в Кривому Розі, та розвивати Кривий Ріг як привабливий туристичний напрямок для сучасних українських художників, дизайнерів, музикантів. На відкриття виставки завітали близько 40 відвідувачів. Від імені міської влади підтримав ініціативу продовжити роботу таких арт-резиденцій заступник міського голови. Кривий Ріг – це і є сплав і власті, і робочих людей, і підприємств, і талантливих художників. Ми повинні вместе идти. А авторам сегодняшнего молодежи я хочу, заканчивая свою фразу про небанальность, пожелать одного – будьте сложнее. Вот так делайте так, как вы рисуете свои сегодняшние произведения. Делайте сложные вещи, которые будут создавать новые связи в голове у людей, которые будут создавать новые связи между людьми, которые будут развивать нашу страну, которую мы любим. Паралельно з нинішньою виставкою проходить друга арт-резиденція, до якої доєдналися 10 митців із різних міст. Також організатори планують зробити таку арт-резиденцію «Руда Project» у Кривому Розі постійною. А якщо ви бажаєте побачити на власні очі враження художників про наше місто, приходьте до історико-краєзнавчого музею будь-який день, окрім п'ятниці, з 10:00 до 17:00. Вартість вхідного квитка – 20 гривень. Владислава Рудіюк, Віталій Кваша, Перший міський.